9 ранку. Доки двері до пункту тестування не відкрили, учасники перевіряють знання. Серед абітурієнтів – майбутні перекладачі Микита Кучеренко та Агнеса Цуканова. У випускників ДЦП. Кажуть, їм було складно підійматися сходами. Тут ступеньки. Тут сходинки високі. Навіть здоровій людині дуже важко по ним підійматися, я так думаю. Здесь ступеньки. Тут сходинки, для мене важко переходити по сходах. Якби був пандус, було б набагато легше. Директорка школи Олена Бакаляр каже, що вони надсилали інформацію до Херсонського регіонального центру про те, що школа не пристосована для дітей з інвалідністю. Каже, що серед перелічених умов, які відповідають критеріям інклюзії, є пандус, який зроблений за батьківські гроші. Нам Херсонський регіональний центр насилає списки таких дітей на кожен предмет, які беруть участь. І там ті умови, які вимагає, у нас ці умови, ви бачили, що у нас є. Пандус є, у нас немає, ще раз повторюю, спеціалізованих туалетів для дітей і немає ліфта для піднімання дітей з такими потребами. Ольга Виноградова, радниця мера, говорить, що той пандус, який є, не відповідає нормам. Поручнів немає. Поручні повинні бути 70 і 90 сантиметрів заввишки. З двох сторін обов'язково. І як ми бачимо, тобто виїжджаючи з пандуса в двері, там маневру для розвороту коляски, щоб відкрити двері, досить такий малий простір. Ну, як ви переконалися, що двері закриті на замок, найголовніше, що мене здивувало. Двері не тільки були закриті на ключ, а й опечатані. Чому на дверях пломба, нам не пояснили. Можна, я думаю? Ну, напевно, ж дерево висловив. Так, тепер ви перевірили, подивилися, скажу, що у нас немає можливості прийняти таких дітей. В чому страждають діти? Наступне ЗНО відбудеться 6 червня. Тоді учні зможуть перевірити свої знання з біології. Ніна Булах, Юлія Кускова, телевізійні новини Миколаївщини.